Український бізнесмен Дмитро Фірташ не отримував жодних офіційних повідомлень та документів із суду Нью-Йорка. А про позов, поданий проти нього екс-прем'єркою Юлією Тимошенко, чув виключно із засобів масової інформації. Про це повідомляє прес-служба підприємця. Нагадаємо, наприкінці червня у ЗМІ з'явилася інформація, що суд Нью-Йорка видав ордер, за яким Дмитро Фірташ та Юлія Тимошенко мають прибути до представників Феміди для обговорення статусу справи. Однак, як зазначає прес-служба бізнесмена, в такому разі позивач Тимошенко мала б формально вручити Дмитру Фірташу та іншим відповідачам копію вищевказаного судового ордера. Тож офіційно підприємця не повідомляли, жодних документів не надали, тому він не бачить жодних підстав коментувати сам факт існування цього позову або ж ордера. А ось Юлія Тимошенко збирається їхати до Нью-Йорка 22 липня. На наступному судовому засіданні я буду оголошувати клопотання про моє право виїхати до Сполучених Штатів, щоб дати можливість боротися з Фірташем, з Росукренерго, з корупцією в Україні, не в українських, а в міжнародних судах.